Цими днями новорічно-різдвяна програма чекала на вихованців підліткового клубу «Орбіта». Добра традиція привітання дітей з зимовими святами вже багато років підтримується міським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». На дітлахів, які завітали до клубу, чекала справжня новорічна пригода від Діда Мороза і Снігуроньки з конкурсами, іграми та, звичайно ж, з подарунками. Вітаю вас, дорогі юні друзі, шановні батьки, присутні! З наступившим новим 2022 роком, з наступаючим Різдвом Христовим, зичу вам міцного здоров'я, вашим родинам злагоди, добра, благополуччя і всього найкращого в новому році. Дайте мені відповідь, будь ласка, на питання. А ви мрію загадали? Так! Можливо, вже в когось в новому році вона збулась? Так! Да. А в кого не збулась, підніміть руку. Зрозуміло. Скажіть мені, будь ласка, хто на Новий рік з'їв дуже мало цукерок? Підходьте, хто підняв руку, хто з'їв мало цукерок. Вихованці клубу з радістю взяли участь у різноманітних веселих та яскравих конкурсах, вікторинах, розвагах та іграх. До свята долучилася громадська організація «Промінь любові», яка тісно співпрацює з Центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Громадська організація «Промінь любові» останній рік дуже щільно співпрацює з Коростенським центром фізичного здоров'я «Спорт для всіх». А ця співпраця саме – це допомога в проведенні таких масових свят, це забезпечення технічними засобами, які потрібні для таких масових проведення масових таких заходів. Також це проведення літніх таборів по всім мікрорайонам міста Коростень. Це проведення святкових якихось заходів, приурочених Новому року, потім Різдву і ще якимось таким святам, які і нам, як громадській організації, дуже приємно прийняти участь. Вихованці весело і активно провели час та отримали позитивні емоції. Ну а Дід Мороз і Снігуренька неодмінно пообіцяли дітлахам повернутися наступного року.